Делегація США не поїде на Всесвітній економічний форум до Давоса. Усе через шатдаун. Дональд Трамп розіслав відповідні листи членам делегації. Американський президент заявив, семиденна екскурсія зачекає, коли 800 тисяч держпрацівників не отримують зарплатню. За словами Трампа, зараз делегації краще бути у Вашингтоні та обговорювати з ним спорудження стіни на південному кордоні.